В Україні розпочався січневий локдаун. Це понад два тижні додаткових обмежень. Табу на масові зібрання, роботу кафе, ресторанів, а ще на продаж шкарпеток і будматеріалів. Як у перший день заборон українці дотримувалися цих правил? Даніїл Снісар проінспектував столицю, а Христина Гашенко – Львів. Результат дивіться. Зачинені кафе, ТРЦ, контроль за кількістю пасажирів у транспорті і жодних масових гулянь. Таким би мав бути зразковий локдаун, проте не в столиці. Жорстких правил тут дотримуються хіба що заклади громадського харчування та магазини окремих товарів, продаж яких на цей час обмежили. Мене напрягає, що діти не ходять до школи. Спортивні центри теж мають працювати. З дотриманням всіх умов. Головна ялинка країни як лакмусовий папірець для запровадженого карантину. Тут сотні людей, у масках не всі. Про соціальну дистанцію взагалі не йдеться. Треба було, коли от туди було 3 місяці, ще потерпіти місяця 2, може бути, воно б полегше стало. А так, метро працює, транспорт працює, смисл тоді всього. А от святковий ярмарок на Софійській таки закрили. Не працюють тут дитячі каруселі, деякі святкові фотозони вже почали розбирати. Гринтвейчик випіть, ну, нету гринтвейчика. Закриті, от, наприклад, магазинчики. Я вважаю, що це правильно. З цим шуткувати не можна. Це пандемія. Це дуже серйозний вірус. І тому ми всі хочемо вижити. Про те, що в країні почався локдаун, і зовсім забули в різдвяному містечку біля офісу президента. Буквально під наглядом правоохоронців тут продовжує працювати дитяча карусель. Взагалі не відчувається локдаун. Потрібен він взагалі. Але людей не заставиш, мені здається. Все рівно вийдуть. Будуть гуляти, свята. Не закрили на Банковій і Ковзанку, хоча столична влада неодноразово наголошувала, що робота всіх атракціонів, розважальних зон та масових зібрань у Києві на час локдауну під забороною. Ми абсолютно не чувствуємо локдауну. Да. Абсолютно. Головне, дійсно, щоб було здоров'я нашої нації. Продовжуємо в наших дітях, онуках. У перший день локдауну ніде яблуку впасти і у центрі Львова. Сотні туристів із різних куточків України біля ялинки та на різдвяних ярмарках. Тут ми трішечки розвіюємося. Коли немає можливості поїхати за кордон, ми їдемо сюди. Ось так трошки сімейством перегрузитись, змінити обстановочку. Просто відпочити. Тут так завжди атмосферно, наче якийсь за кордон поїхав. Правда? Львів forever. Чернівці любить Львів. Попри заборону, львівські дерев'яні ядки відчинені. Під замком лише сувенірні. Це виїзна торгівля. Люди підходять, замовляють і відходять. Скупчення немає. Тобто дотримуємося правил, які є. Працюємо в масках, рукавицях, обслуговуємо людей. На ярмарку туристи дистанції не дотримуються. Не всі одягли і маски. А чому без маски? А для чого? Вона нам не потрібна. Нас не бере нічого. Натовп і в церквах. У гарнізонному храмі на святковій літургії валелюдно. На вході у вірян перевіряють температуру. Ми не робимо обмеження, тому що ми якби не мали вказівки від настоятеля, що робити обмеження. Без обмежень працюють екскурсійні трамваї. Більшість туристів усередині без масок і не дотримуються дистанції. Чому порушують, працівники говорити відмовляються. Я не даю інтерв'ю. Натомість львівські ресторани та кав'ярні працюють на винос та на онлайн-доставку. Ви капучино та латте візьміть, будь ласка. Здравствуйте. Дякую. Карантину немає, карантин тільки на роботі. А поза роботою на вулицях дуже багато людей, всі гуляють, свята. Та зачинені заклади харчування туристів не лякають. Ми знали, що ми попадемо в локдаун, але ми на це не зважали уваги. Всі карантинні заходи ми виконуємо, тому приємна погода, приємне відчуття, приємна компанія, гарні люди, це дуже гарно. Тому нічого не помішає нам, не буде заважати відпочивати, розважатися. Український локдаун значно відрізняється від європейського, каже Галина Магурчак. Вона нещодавно повернулася з Італії. Там місцева влада запровадила обмеження саме на різдвяно-новорічні свята. В Італії, якщо локдаун, значить закрито, не можна ні ходити, ні туди, ні магазини, нічого. Все було закрито. Міліція їздить, зупиняє. Якщо не можна між комунами, це значить пересуватися між маленькими містечками не можна, значить це не можна. За перший день локдауну тільки у Львові правоохоронці склали на підприємців кілька десятків протоколів. За порушення правил карантину тепер бізнесменам доведеться сплатити від 17 тисяч гривень штрафу. Даніїл Снісар, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, Василій Дендін. Подробиці телеканал «Інтер».